2014 рік став переломним для всієї нашої України. На захист нашої держави стали тисячі українців. Але в той же час він став початком важкого періоду для багатьох. Біль втрати цих сімей – це трагедія всієї України. У спецпроєкті «Ангели війни» ви почуєте реальні історії наших воїнів, пам'ять про яких не має згаснути ніколи. Я його так просила, плакала, казала. Він сказав: мама, я давав присягу на вірність України, я не можу сидіти вдома. І він казав до мене: я, мама, пройшов таке пекло, тобто в Іраку. Казала: Віталій, на кого ти лишиш? Сам перед мене кажуть. А він сказав до мене: я мушу йти захищати. Він такий був щирий, такий доброзичливий, з усіма всім поділився. Такий він був з дитинства. І все, як були якісь утренники, він завжди був воєнним. Ми поговорили з ним, що він буде поступати, він дуже гарно знав французьку мову. Ми найняли йому репетитора, він ходив, все. Потім десь колеги сказали, що підуть в армію. І він мені категорично заявляє: я не буду поступати, я піду в армію. Там, як служив, то він на такій машині, що якщо падав самоліт чи що, то так машина виїжджала і під якісь там підкладала, такі випускала ті, щоб самоліт, як не дай Бог падав, то він не так розбивався. Два рази він приїжджав додому. А тоді він казав, що буде поступати в Харківську воєнну академію, льотну воєнну академію. І він каже: мамо, не буду вже поступати. Каже: так, хлопці, падають, я так надивився. Я тоді сказав: я не хочу, щоб мене привезли тобі в цинковому гробі. А все одно привезли. Військові події переслідували Віталія усе життя. Маючи уже власну сім'ю, Віталій у 2005 році брав участь у миротворчій місії у Республіці Ірак. Дуже важко переживав події на Майдані, тому став волонтером. Не залишився байдужим і коли почався призов у зону АТО. Там було дуже багато таких людей, приходили до них, вони їм їсти давали, а вони їх здавали. І їх потроху почали розстрілювати. І його зразу ж поранило. Йому зробили операцію. Він мав йти на 3 місяці на ротацію. А він тільки бігав на ті, весь час так пильнував, так переживав за своїх побратимів, щоб їх не покинути. На черзі болюче прощання із вірними друзями і ротація додому. Проте усе змінив один лист. Сказали, що на блокпост Балу, Нікішино, потрібні добровольці, бо ніхто не хоче йти, і там блокпост лишається без охорони. Віталік взяв, написався перший, за ним підписалися хлопці, і він не пішов додому, а пішов туди. Їх послали туди, на той блокпост, провірити, як вони там і що. 16 числа був дуже великий туман, і на них танки пішли в наступ, хотіли прорвати той блокпост, щоб йти на Дебальцево. І вони чують, що танки вже близько. І він вискочив з того рова наверх, вистрілив. І так був близько, що кусок снаряду, осколок снаряду
відірвалося від його снаряда. І ніби відбилося йому вище коліна ліву ногу. Він падає в той ревець і каже: «Хлопці, я вже відвоювався». І зразу казали, що він зразу кидався і шукав автомат. Йому там якось кров спинили, били прив'язку і забрали від нього той автомат. Визвали неотложку і відправили його в Дебальцево. В Дебальцевому йому зробили операцію. Знайшли кусок поломаної пілочки, продезінфіцірували і йому тим обрізали косточки. Йому зробили ту операцію і їх мали відправити на Артеміс, куди вони мали з Дебальця виходити бригада. А вони не відправили, бо вже їх обкружали. А потім не мали на чому, а на КАМАЗах. На КАМАЗах ранених. То вони збирали від себе, викидали, що тепліше, скидали себе, стелили на то железяче КАМАЗи, зима, і лежили ранених після операцій. По дорозі машина з пораненими потрапила під обстріл. Вижив лише Віталій. Всю ніч він чекав та молився про допомогу. Його знайшли хлопці, і він дуже просив, щоб йому дали щось обезболююче. Як знайшли його, взяли в машину і везли його в Дніпропетровськ. І по дорозі ще 20 кілометрів до Дніпропетровська його не довезли. Він скінчив життя. Казали, що вони його не були слухати. Він їх лапав за ручки, цілував руки їм, просив: «Хлопчики, дайте мені щось, обезбольте мене чимось, бо я вже не годен терпіти». І не витримав того шоку, болю, і скінчив життя. І горджуся ним, бо і капелани, які приїжджали на то, я теж казали, так його капелан так брав мене за руки і казав: «Мамо, ви гордіться своїм сином, бо ви виховали сина, людину з великої букви». У Віталія залишились мати, дружина та донька Ангелінка. Він не хотів помирати та боровся за життя до останнього подиху. Пам'ятаймо про наших героїв, тоді слава про них буде жити вічно. Живи я, мамо, тільки закриті очі, не б'ється серце, не вирує кров, не плач. Та знай, що всі ті дні і ночі в твоїм є серці, бо там живе любов.